Марафон добра стартував у столиці. Кияни збирали подарунки для дітей, обділених батьківською турботою. Благодійну акцію організувала асоціація Євгенії Тимошенко «Child.ua». В одному із торговельно-розважальних центрів встановили спеціальні скриньки. Кожен охочий міг покласти туди іграшку чи книгу. Таких виявилося чимало. Зібрані подарунки волонтери повезуть по всій Україні 3000 діток із соціально незахищених сімей. Марафон добра триватиме до 26 січня. Особливу увагу приділять маленьким жителям Сходу. Для них організують безкоштовні концерти та новорічні мюзикли. Для дітей не так важливі подарунки, для них важливі – це почуття щастя, почуття свята, змінити хоча б одно життя. Тому що якщо ви змінюєте хоча б одно життя дитини, вже це дуже-дуже важливо. Я вирішила подарувати кінетичний пісок, тому що я вважаю, що благодійності і таких простих добрих справ, їх занадто мало в нашому повсякденному житті, і це насправді мінімальний внесок в таку добру справу загальну.